Зараз тепла пора, період активного відпочинку людей. От, хотілося б наголосити на тому, що люди, які відпочивають, максимально техніку безпеки зберігали, бо, ну, відверто кажучи, збільшилась кількість травмованих під час активного відпочинку, під час занять спортом, особливо ігрові види спорту, під час відпочинку на воді. В тому числі, так що, будь ласка, техніка безпеки, її ніхто не відміняв. Хотілося б звернути увагу на людей, які активно відпочивають на воді. От, техніка безпеки, її ніхто не відміняв. Зараз почастішали звернення, особливо, коли стрибають з висоти в воду, особливо не перевіривши стан глибини води, дна. І травмуються. Найнебезпечніше – це стрибки вниз головою. Найскладніші травми, руки особливо, якщо не виставляють, а якщо виставляють, руки сильно не зупиняють, і травмується і шия, і голова, хребет травмується, ну, жахливі травми. В кращому випадку це кілька місяців ліжку. В гіршому випадку, навіть якщо йдуть переломи хребта, людина ж може просто не випливти сама і одразу тоне. З приводу ігрових видів спорту, це, як правило, футбол. От, ігровий азарт, люди бігають, десь підвертають ноги. Да, це вже не небезпечні для життя травми, як правило. Це, як правило, травми колінного суглобу, гнилкого ступневого суглобу, але все рівно вони, особливо працюючих людей, вибивають з колії, інколи навіть на тривалий час. Так що треба слідкувати. От, треба, якщо люди вже знають, що у них коліно спровоковане колись було, треба використовувати засоби захисту, еластичні бінти на колінники. Ну і, в принципі, зважати на те, що деякі пацієнти забувають заглядати в паспорт і думають, що 50 років можна з 20-річними в футбол поганяти. З приводу алкогольних сп'янінь, то взагалі я вважаю, що, будучи випивши, нема чого лізти ні в воду, ні займатися ігровими видами спорту. От, це ж просто небезпечно. І кратно збільшує шанс якихось негативних ситуацій і потім наслідків. Звернення в травмпункт йдуть регулярно. Покусані люди звертаються. От, і коли тварина невідома, доводиться потім проводити щеплення від сказу. От, і більшість випадків – це просто необережне поводження з невідомими тваринами. Щеплення на даний момент в нашій лікарні є в достатній кількості. В залежності від того, яка ступінь травматизації, існує два види щеплення – це протисказова сироватка і імуноглобулін. Що той, що той препарат в закладі є, от, вони використовуються. Значить, в першу чергу, якщо був контакт, не завжди навіть укус. Це можливо, якщо людина гралася із собачкою, це може навіть ослинення раньової поверхні. Це вже вважається контактом. Через то треба негайно звернутися в травмпункт. Якщо в Смілі, то це в наш заклад, якщо не в Смілі, це в найближчий травмпункт або в лікарню. Треба правильно обробити, продезінфікувати рану. От. І потім, відповідно, якщо є покази, буде проводитися щеплення для профілактики сказу. Можна самим пробувати рану обробляти. Ну, відверто кажучи, люди, коли приїжджають, звертаються до травмпункту, все рівно повторно доводиться обробляти, бо якість обробки в домашніх умовах вона не відповідає дійсності. Єдине, що хочу попросити, щоб не заливали рани йодом і зеленкою. Це неправильно, бо не видно потім колір шкіри, стан м'яких тканин. І крім того, чомусь стереотип, що йод дуже гарно дезінфікує. Так, він дезінфікує, але він повністю спалює м'які тканини, особливо ранньову поверхню. Йод не можна лити в рану. От. Через то, якщо, то промить з милом. От, якщо є антисептики, типу хлоріксідін, декасан, промить антисептиком. Якщо нема достатньо або кип'яченої води, або фізрозчину медичного. От, і забінтувати стерильною марлєво-бінтовою пов'язкою. І одразу звернутися до медичного закладу.